Категорично вітаємо біля ваших рідкокристалічних екранів всіх, хто бере найактивнішу участь у формуванні нашої реальності, не звертаючи уваги на інші паралельні світи. Чому так? А тому, що сьогодні ми поговоримо про обмін інформацією з світами, які для нас залишаються невидимими. Проте їхній вплив на нашу реальність, судячи зі всього, був, є і буде визначальним в історії людської цивілізації. І пам'ятайте, ми не претендуємо на істину, ми лише намагаємося донести до вас інфу, а висновки вже за вами. Продовж всієї історії людства всі, кому пощастило вийти на контакт з вищими силами, як правило, ставали для всіх оточуючих віщунами або пророками. І все це було властиво чомусь лише тільки минулим епохам. А як же саме сьогодні складаються справи із пророками у своїй та інших вітчизнах? А виявляється, що складаються такі в них справи. Та навіть у деяких дуже добре. Але спочатку трішечки історії. У 90-х роках на території колишнього СРСР було стихійно сформовано чимало груп, які активно у підпіллі, так би мовити, займалися вивченням проблеми можливого контакту із паралельними світами. Ось спогади одного з учасників. Молоді люди в нашій групі, вони стали експериментувати. І вони вечорами стали друг друга как бы вгонять в какой-то гіпноз или транс. Ну не вийшло, а у Гени вдруг вийшло. Он вдруг вошел то ли в самогипноз, то ли в какой-то транс. І Гена вдруг заговорив. В результаті цих от експериментів у цих людей назбиралося кілька товстезних зошитів неабиякої інформації з потойбіччя. Їм навіть у далекому 1994 році вдалося записати кілька таких сеансів на відеоплівку. Є сенс на це зараз глянути. Враження від перегляду наступного відео може бути, м'яко кажучи, неоднозначним, але висновки робити вам. Зараз все це на ваших очах пройде. Три, чотири, п'ять. В чому заключається функція добрих духів? Можемо зрозуміти, є і добрий дух, і злий. А ми говорили вам, що це ви ж. Є ж у вас і добре, і злое. Подумайте. Подумайте, прийміть к себе. Ви дух. Вас можна назвати добрим или злим? Смішно. І для чого ви живете? Ви знаєте свою ціль? Ні. А хочете узнати інші. Ви не знаєте себе, але хочете узнати інші. На кого похоже? Є інтерес спілкування з людьми? А ми ніколи не покидали вас. Даже вначале мы говорили, что мы всегда были в вас. Вы только можете слышать или не слышать. Чаще вы не желаете слышать. Не желаете. Чаще вы понимаете нас. То за совесть, то за интуицию, то еще за что-то, за многое. И потому не верите. Не верите нам. Опускаете нас. Мы же всегда говорим с вами. Всегда. Расскажи, что ты ощущал, что помнишь? Отрывки сеанса самого помню. Полтергейст, что-то там было. Зрозуміло, що ми мовимо на території країни, де переважно панують три авраамічні релігії, тобто християнство, іудаїзм та іслам. Адепти цих конфесій весь цей театр повинні сприймати, м'яко кажучи, дуже критично. А ми, в свою чергу, голосуємо всіма нашими кінцівками за будь-яке критичне ставлення до будь-яких явищ і будь-якої інформації. Давайте піддамо критиці наступних новоявлених чревовіщателів. Зверніть увагу на екран. Стільки розумних облич рідко показують на сучасному телебаченні. Сер Вільям Крукс, англійський хімік та фізик, президент Лондонського королівського товариства, королева Вікторія подарувала йому лицарське звання. Сер Олівер Лодж, англійський фізик, один з винахідників радіо, доктор Лондонського університету, директор Бірмінгемського університету, посвячений англійською королевою теж в лицарі. Сер Вільям Барретт, британський фізик, був засновником Лондонської лабораторії психічних досліджень, нагороджений орденом Британської імперії. Сер Альфред Рассел Воллес, британський натураліст, співавтор теорії еволюції Чарльза Дарвіна.
І Олександр Михайлович Бутлеров, російський хімік, професор Петербурзького університету, заклав фундамент сучасної органічної хімії. У 1963 році на честь Бутлерова у Києві навіть було названо вулицю. Всі ці люди були також одними з найвідоміших дослідників паранормальних явищ, пов'язаних із практикою спіритуалізму, тобто обміну інформацією із паралельними світами. Просто так лицарських титулів тоді не давали. Недаремно деякі з них стояли біля витоків сучасного радіо. Сьогодні у Санкт-Петербурзькому електротехнічному університеті, де свого часу продемонстрував своє перше у світі радіо сам Попов, працює цілий докторський колектив, що досліджує так звану інструментальну транскомунікацію, першопрохідцями якої були наші сивобороді сери. Вони приймають голоси та зображення з потойбіччя, використовуючи сучасну аудіо-відеотехніку. Когда этот феномен только открыли, то выдвигалась такая версия, что они принимают какие-то случайные сигналы, наводки. Значит, это опровергается тем, что на самом деле очень часто эти послания звуковые, они обращены лично к человеку и отвечают на вопросы, которые задаются в закрытом режиме, то есть те, которые никто не слышит. І це говорить кандидат фізико-математичних наук, доцент, викладач вищої математики Артем Міхеєв. Але що візьмеш з цих, так би мовити, ботаніків? Просто привертають до себе увагу, шукаючи можливостей познайомитись з представницями прекрасної статі. Це ми так жартуємо, жарти в нас такі. Ось що ці диваки, нащадки Попова, демонструють. Гляньте. Одно із сообщений, получених їм від собеседника по імені АБХ Юна, то от сущність теж не чоловік. Значит, техника не заменяет собой силу мысли. Значит, по-немецки звучит так: Technik ersetzt nicht, die Macht des Gedankens. Значит, следующее сообщение: концентрируйте течение ваших мыслей на хорошем. Концентрируйте Sie Ihre Gedanken strom auf das Gute. Пример. Задан вопрос на тему истории. То есть, существовала ли секретная подводная лодка, которая перевозила нацистских лидеров после Второй мировой войны. То есть, вот есть такая тема. Значит, на это пришла длинная такая ответ. Да, я вас слышу. Земля, земля. Да-да, реально. Проблематикою так званої інструментальної комунікації займаються на даний момент науковці всього світу. Деякі, особливо продвинуті, вже отримують зображення, вибачте, навіть з того світу. От пример відеозображення. Значить, де сходство просто очевидно. Перед нами дівчинка, умерша в 20-х годах 20-го віка, Анна Догинь, так називаємо дитяча святая в католицькій церкві, то есть вона причислена к лику святих. В частності, от вона була собеседницею Адольфа Холмса і от передала своє зображення. Більше того, інструментальна транскомунікація стала вже банально прикладною та почала використовуватися в побуті звичайними пересічними громадянами, замінивши столи для спіритизму. От примір того, як працює Марсело Бетті вже 50 років. Тобто... Вот идет сообщение, там, через радио. Он, значит, доктор Сальваторе Феста из Неапольского университета, у него стоит измеритель поля, то есть вот, есть подтверждение того, что сигнал странного передатчика как бы нигде нет. То есть сигнал идет чисто через радио и все. Свого часу в Голлівуді було відзнято навіть популярний художній фільм «Білий шум», сценаристи якого висмоктували свої ідеї явно не з пальця. Проте все подали у суто негативному контексті. Извините за беспорядок. Присаживайтесь. Ну что ж, вы слышали о ЭГФ, мистер Риверс? Нет. И неудивительно. ЭГФ – это электронный голосовой феномен. Тех, кто изучает его, считают ненормальными. Мистер Риверс. Хотите услышать свою жену? Да. Джослин Риверс, найди его. Найди его. Пожалуйста.
Звичайно, що на фоні всіх цих дивних, безсоромних фальсифікацій, родоначальниками яких були ще свого часу різноманітні сери та пери разом із господами, з'явилися у сучасному світі і пророки, що стверджують про свій нібито унікальний зв'язок з іншим світом. Звідки ним надходить деяка унікальна інформація? Вони себе активно популяризують, мільйонними тиражами продають книжки та збирають на своїх виступах сотні і тисячі людей. Почнемо з нашого СНД. Деякий дуже популярний серед езотериків пан Лівашов. Він несподівано залишив цей світ минулого року. Контактер. Ось що він казав про тонкі, тобто духовні міри. Тонкий мир – это не совсем правильно. Понимаете, если мы не чувствуем его, для нас он не осязаем, значит ли он тонкий? Потому что когда человек находится смещен сознанием в тот уровень, в тот мир, для него этот мир становится тонким. Наши органы чувств – только датчики. Ведь, допустим, видим мы и слышим мы, и осязаем и так далее, не органами чувств. Органы чувств только поставляют информацию. Мы видим и чувствуем, и слышим мозгом. Я читав його книги, ви знаєте, місцями чіпляє, незважаючи на певну категоричність та навіть екстремізм. Свого часу він навіть пишався своєю дружбою із самим Ротшильдом. Чим глибше занурюєшся в подібну тематику, тим частіше відчуваєш, що в тебе нібито дах з'їжджає. Але із цього приводу у пана Левашова була своя версія, яка дуже нас, кришоїдів, підкупає своєю новизною. Сумасшествия, в принципі, такого не существує, тому що часто чоловік бачить щось, и вот сумасшедший. Сумасшествие начинается тогда, когда человек не в состоянии расположить все по полочкам. Когда не в состоянии разделить, что вот это другой мир, а это этот мир. Для того, чтобы получать информацию с других уровней, человек должен наработать себе, ну, аналогично не глаза, но, в принципе, другие органы чувств, которые позволяют получать информацию с других уровней. Потому что наши глаза для тех уровней не работают. Як би там не було, але критикувати тих, хто вже залишив цю реальність, у нас не прийнято. Тому давайте про живих пророків-контактерів. Далі згадаю двох, з якими мав можливість зустрітися свого часу та поспілкуватися особисто. Один з них навіть всесвітньо відомий, та ви його можете в якості експерта побачити у різних програмах каналу Discovery. Знайомтесь, Девід Айк. Ось фрагмент одного з його чисельних виступів, з якими він гастролює по світу з регулярністю, які би могли б позазрити навіть Депеш Мод чи Мадонна. Освободи свій разум. Это основная тема моего выступления. Или освободи наш разум, поскольку мой разум тоже туда входит. Освободи свой разум не означает верь в то, что я говорю. Или верь в это, потому что я так говорю, или воспринимаю все дословно. Освободить свой разум означает открыть его для всех возможностей. А затем решить, какую часть всех возможностей мы принимаем в качестве реальности. Так что, чего я не буду делать сегодня, это стоять и говорить. У меня есть все ответы, вот они. Це була б ще одна система вірувань. Перший контакт з чимось позаземним, згідно розповідей Девіда Айка, стався в нього, коли, керуючись покликом душі, він кинув все у рідній Британії та ломанувся до Болівії. Там серед руїн стародавнього індіанського міста Мачу-Пікчу Айк відчув, що нібито на нього з неба зійшов потік дуже потужної енергії. З тих пір йому відкрилися деякі недоступні для більшості мешканців планети ракурси нашої реальності. Мир не контролюється множеством темних костюмів, сидящих за столом. За этим стоят тіньові фігури, человеческие тіньові фігури, действующие за кулисами, которые контролируют тех, кто имеет видимость власти. Появляется в новостях, подписывает законы, но настоящая власть здесь. І вони, в свою чергу, контролюються тіньовими фігурами із других измерений. Ви чули? Насправді світом керують персонажі з інших вимірів. Так взагалі-то рабини, батюшки, ксьонзи та мули про те саме і говорять тисячі років. Але у Айка з цього приводу є своя специфічна думка. Враховуючи багатомільйонні тиражі його книжок та регулярність світових гастролей, однодумців у цієї людини багато. Вот здесь символически, и даже более чем символически, изображено положение, в которое и стремится привести нас весь этот заговор. В пузырь сознания, которое я называю сознанием тела, и которое отделено от осознания полной значимости того, чем является.
до такой степени, что функционирует на уровне незначительной части своего истинного «я» и своего бесконечного потенциала. Ну чим вам не пророк? Айк стверджує, що світом керують насправді рептилоїди, і вони схрещуються із людьми, приходячи до нас із інших вимірів. Маючи свою власну якусь таку симпатію до рептильних усіляких серпентів, я з цього приводу свого часу відпустив невдалий жарт під час інтерв'ю з Девідом на одній з київських радіостанцій. Вкратце сказати вам тільки немножко об этом, то это сеть семей, которые наполовину homo sapiens, наполовину люди и наполовину не homo sapiens, а другие сущности, нечеловеческие. И они образуют сеть семей, которые управляют с древних времен по наши дни, в сущности контролируют мир и до сих пор пытаются им контролировать. Вау, Девід, я один з них, мені здається. Я напів людина, чи, можливо, це якісь божевілля, ні? Щось рептилоїдне я в собі теж відчуваю. You don't have to be reptiloid to be crazy. You just have to be crazy. Для того, щоб бути рептилоїдом, не треба бути сумасшедшим, треба просто бути немножко сумасшедшим. Дякуємо вам, Девід Айк. Thank you very much. Thank you, Алекс. Колишній телеведучий і пророк. Смішно, звичайно. Знаємо ми цих працівників радіо і телебачення. Всі вони трохи... Але цим і цікаві глядачам, напевно. А що ви скажете з приводу професора, доктора технічних наук, академіка Академії технологічних наук Російської Федерації, члена президіума ділового конгресу, лауреата премії імені Ломоносова і радника пана Медведєва? Знайомтесь, Леонід Іванович Маслов. Всі наукові ступені та регалії не завадили йому у 2004 році привселюдно заявити, що він почув деякі звернення до себе від самого Бога. Диктовки йдуть вже майже 8 років. Ну і що? Ну і що, да? Где конец-то? Почему я вам говорил тогда, что я поверил в эти диктовки? Потому что для меня, как для ученого, важен логический аппарат. И вот когда я увидел первые диктовки 2004 года, когда было «Я Бог», а от молитва, логіка железна. В його проповідях чується певний політичний підтекст, проте і пророки далекого минулого теж своїми пророчествами змінювали карту світу. Свого часу мені вдалося зустрітися з Леонідом Івановичем і поцікавитися самою механікою його спілкування із вищою силою. Тобто в определенний момент у вас відкрились некі способності, які ви розцінили як передачу некої інформації від вищих существ. Так. Да. Розкажіть об этом. Знаете, это так трудно сразу так объяснить просто. Я понимаю, что я не первый, который задает вам этот вопрос, но мы люди простые. Сегодня уже не первый, да. Точно. Но я хочу сказать, то есть вы контактер? Да, я бы так сказал, да, контактер. То есть контактер с технической высшим образом? Нет, есть еще такое выражение – адепт. Адепт. Но вы получаете информацию, как вы утверждаете, то есть неземного происхождения? Неземного, точно. Неземного. Значит, что он уже сделал? Вот я бы что вам посоветовал. Это за одну минуту не скажешь, но в двух словах. Вы знаете, постарайтесь, вот даже молиться, я всем говорю, даже когда вы медитируете или молитесь, да, постарайтесь, во-первых, ни на что не отвлекаться и никогда не говорите вслух. Потому что как только начинаете вслух, то мысли, вот, про которых мы говорили, наши враги, так сказать, свободные, они обязательно отвлекут. Вам надо создать для себя такое состояние, когда вы выходите на прямой контакт. Каждый человек, поверьте мне, каждый человек, я глубоко убежден в этом, может это сделать. Просто надо сосредоточиться и вот выйти. А как только выйти на контакт, у вас откроется вот необходимость и понимание, что вам надо сделать. Панове, в нас є привід для оптимізму, адже, за словами Маслова, на контакт може вийти кожен. А чи потрібно воно нам? Це вже інше питання. У приватній розмові Маслов погодився із тим, що якби не його регалії, то сидіти б йому у певному медичному закладі із залізними гратами на вікнах. Так пророки вони всі, чи актори? Чи спілкуються вони з паралельними світами, чи просто трохи нездорові? У нас є експерти, знайомтеся. Світлана Нетрусова, кандидат медичних наук, завідуюча відділенням Київської міської клінічної психіатричної лікарні номер 1. Доброго вечора вам. І Василь Мосійчук, провідний фахівець Інституту психології імені Костюка, який, скажу по секрету, ще і володіє певними знаннями у галузі різноманітних езотеричних знань. Отже, ви все це бачили, те, що ми сьогодні тут продемонстрували нашим глядачам. І хотілося б дізнатися і вашу думку. Почнемо з вас, пані Світлана. Хто вони, ці люди, які стверджують, що чують якісь голоси, чи до них надходить інформація? Ну, прежде всего, я хочу сказать, что вообще людей, с моей точки зрения, как психиатра, врача, практика, можно разделить как бы все-таки на две группы. Это люди, которые являются психически больными, которые действительно... И эта болезнь, это шизофрения,
И люди, которые не являются психически больными, но являются в какой-то мере либо с акцентуацией определенного рода, либо с какими-то заостренными чертами уровня психопатии, и очень высоко развитой интуицией. Интуицией, которые могут обобщать с подсознательного уровня то, что нам дается, на осознанный уровень выводить и обобщать на осознанном уровне. Я хочу сказать, что среди них есть честные люди, которые живут, просто знают и как-то владеют этим и помогают, ну, многим каким-то близким по мере необходимости. А некоторые есть люди, ну, будем говорить, с моей точки зрения, нечестные или, может, каким-то образом я не права. Но это те, которые делают с этого шоу. И зарабатывают проще. И зарабатывают на этом деньги огромные. Они просто эксплуатируют людей, подогревают этот интерес. Тобто у них є певні здібності? Естественно, есть. Экстрасенсорні. И какие-то певні здібності есть, но некоторые из них являются просто, извините меня, больными людьми. Пан Василь мовчить, слухає. І я так розумію, що має свій коментар. З чим ви не погоджуєтесь з того, що було сказано Світлана? Я погоджуюсь, тому що кожен випадок, це кожна людина, от я теж практик. Я не можу говорити про ту ситуацію, в якій не перебував. Но я можу конкретно сказати про... Я вивчав, будемо так говорити, я вивчав східні релігії, Індію вивчав, я вивчав Старий Єгипет для себе. От, я науковий співробітник, я хотів це все зрозуміти. На вашу думку, от, пане Василю, вони дійсно з кимось там контактують? Колись мене дід був монахом по Чаївській лаврі до 39-го року. І він мені сказав дуже гарні слова. Не шукай Бога. Як ти можеш його знайти? Але діяння його, життя, воно божественне, його створив Бог. Академік Маслов знайшов. Ну, напевно, я не знаю. Він йому надиктовує. Я ж не бачу. Мільйони людей читають все це. Ну, і сприймають за чисто Я теж знайшов божественність, діяння. Дій Бога – це життя. Життя створено Богом. Якщо ми говоримо, розкажи мені, хай академік Маслов розкаже мені про Бога. Яка в нього борода, які очі в нього, як він говорить. Де він живе, який роз Бога, який роз Бога, на чому він їздить, ага. Хай він розкаже просто. Ага. Говоріть словами, що я знайшов Бога в науці, це, ну, для мене це, я не хочу образити академіка Маслова, абсурд. Тонкий світ існує? Як з цього приводу, що говорить сучасна психіатрія? Можна я виражу свою думку, щоб так. Ми могли, от як колеги, розмовляти? Для мене тонкий світ – це емоції, які є в людині, які невидимі. Для мене тонкий світ – це думки, які є в людини. Ти ж не можеш їх побачити, але вони в тебе є. Для мене тонкий світ – це твої фантазії. Можуть бути еротичні в тебе фантазії, їх же ніхто не побачить. Це невидимий світ, який проходить в тебе всередині, може, один на один з тобою, і де ти можеш обманути, сказати, у мене еротичних фантазій не було. Та було, було. Ну, от. Ну що ж, дякую вам за візит в нашу програму. Сподіваюсь, принаймні нашим глядачам ви допомогли розібратися у всьому тому, що ми сьогодні продемонстрували в ефірі каналу TVI. Сподіваюсь, сьогодні ми таки вас розважили, а це головне завдання телебачення. Все, про що говорилося у нашій програмі, є в інтернеті. Шукайте, вивчайте, робіть висновки. До наступного, так би мовити, конекту. Да, я зроблю. Що? Не треба на мене кричати. Вибачте, це зв'язок з нашим режисером. Давайте прикалуватися. Всім спасибо. Запись закінчена.